Freira! Все, зажмурься! Thank you.
Ех, ото ж завжди б така бруха. Увага, анекдот! Потрапив якось сталкер на екскурсію до пекла. Ну, йому чорти показують муки, що і грішники терплять. Кипляща смола, батоги, розжарене вугілля, вогонь навколо, крики, сіркою смердить. Сталкер, значить, так на те все подивився і каже чортам: ну що, чувачки, тебе... Що тебе? Тобі кінець, голосно! Треба ж таке! Yeah.
Attention, stalkers! The doors of Skadovsk are open to you once more. Mutant assholes! Peace off! Різної погані мені й там оцяко вистачало. Thank you.
Hey, Stalker. How are you? So, you got anything new? That's right. Get on out of here. Thank you.
No. Yes, of course. Goodbye. Hello! What brings... Pop in if you find any artifacts, and we'll see what we can do. Ані тобі хабара, ані якогось приварку. Thank you.
Information on the onboard computer. Okay. So Stingray 3 had engine failure in both engines. What else is there? A map with what look like possible evacuation locations. Positions B2, B28, and B205.
Hello. I'll be. Hello, what brings... Drop in if something interesting comes up. I'm listening. Skadovsk won't be going anywhere, that's for sure. Glass. Новачків зелених нині як собак розвелося. І всі виходять краще за старих про все знають. Та вони ще побачать. Зона, вона усе по місцях розставить. Я тут пригадав. Заникав сталкер на дереві хабар. Ну і якось увечері вирішив перевірити, як там що. Чи все ціле? І треба ж таке. Сидить там хтось і шарудить. Ноги босі звисають. Сталкер підкрадається... Та як цокне того, що на дереві сидить, поженіх і сурота, колись, то хто такий, з якого угруповання? Тиша. Ну, сталкер ще сильніше натиснув. Я питаю, хто такий? Той знову мовчить. Ну, розсердився сталкер. Ставив так, що аж прямо по руці потекло. Я тобі взагалі зараз до бісової мами відірву. Відповідай, ну! А зверху такий сип... What are you? A statue? If you got something, spill the beans. If not, take a hike. Don't let the door hit you. Я бачив ваш хвалений клондайк. Thank you.
weapons around on the ship. Do me a favor and put yours away. Ох, як мені заборозно знайтись. Аби вдома опинитися в гамачку. Ей, Стокер, хеллоу! Тишкою класною, розумною. Чого нудитися, мужики? Pop in if you find any artifacts, and we'll see what we can do. So, you got anything new? Out of here. Ah!